За попередніми даними до міської ради Одеси проходить 5 партій, серед яких політична партія «Довіряй ділам», «Солідарність», «Опозиційний блок», «Морська партія» та «Самопоміч». Результати виборів стануть відомі за кілька днів, обіцяють представники комісії. Територіальна виборча комісія області обробила лише половину бюлетенів, повідомляють в регіональному комітеті виборців України. Класичний приклад – затока. Підсчет почався тільки в 7 часов утра. До того момента, то есть они начали подготовительное заседание вовремя, в 8, но до 7 часов утра рядились считать, не считать, что делать, там были взаимные препирательства, обвинения, только в 7 часов утра, я так понимаю, уже обессилев, они пришли к выводу, что все-таки лучше начать подсчет, и сейчас там идет подсчет. За попередніми даними, у перегонах на місце очільника Одеси, ймовірно, відбудеться другий тур. Змагатимуться між собою чинний міський голова Геннадій Труханов та Олександр Боровик. Підрахунок голосів триває.